слава Україні! Третій раунд шоу «Є питання», і для розіграшу ходу я запрошую на цю сцену Тимурчика. Тимур, ти до мене, і Артема. Візьмеля. Артем, не діляй, сильний замах. Артем, дуже гарно виглядаєш, дуже стильно, в тебе сорочка така, все так гарно підібрано. Такий красивий, такий розумний. Розкажи, дякую. Чим ти зараз займаєшся? Дякую, таке саме можу сказати про вас. Але не кажу. Можу і скажу. Ну, чим ми займаємося зараз? Даємо благодійні концерти в промислових масштабах, проводимо благодійні стріми. Власне, цим всім ми займаємося зараз. Все, що ти робив і що робиш, воно допомагає змінювати настрій людей. Це дуже круто. Дякую. Це зараз дуже всім нам потрібно. Тимур, да. Я знаю, чим ти займаєшся. Ти провів і ведеш дуже багато благодійних аукціонів. Тою англійською мовою так гарно щебечеш. 31,000 євро, 32,000 євро, 33,000 євро, 35,000 євро. І просто рахуєш чужі гроші, це теж дуже класно. Це дуже, але головне, що ти, це відповідально, так. Да. І ти ті гроші всі в країну рідненьку привозиш, передаєш. Молодець. Да, молодець. Дякую. Да. Ну що, тепер розігруємо хіт. Третій раунд – це є музичний раунд. Зараз в цій студії пролунає пісня українського виконавця чи виконавиці. Ви її слухаєте уважно. Так. Чому уважно треба слухати? Тому що останнє слово або словосполучення, воно відсутнє. Ага. Його немає. Воно там... І ви маєте його вгадати, але перед тим натиснути кнопочку. Перед тим ми опитували людей, варіанти відповідей вже у нас є, найпопулярніші з них з'являються на екрані. Чи давайте послухаємо композицію. Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться, на їх спині полуниці, соко-соковиті гуляють. Тимур? Соко-соковиті гуляють. Ага. Тихо, не підказувати. На одинці гуляють. Мені приймати цю відповідь? Тобі вона не подобається, я бачу. Мені все подобається, просто і подобається найбільше те, що ви робите для України, але тому просто подумайте, соко-соковиті гуляють на одинці. Ну. Хай буде на одинці. На одинці гуляють. На одинці соковиті дівчата, молодиці. Не гуляють вони на одинці. Давайте зробимо логіку таку. Я не знаю, як там насправді співається. Українці, напевно, теж не знають, і вони могли спробувати зарифмувати. Якщо це рифмували українці, то хай буде відповідь українці. Гуляють українці. Чому ні? Прикинь, це перший варіант. Я приймаю цю відповідь, увага на екран. Але ні. Шок! Тимуре, скажіть, а які ще варіанти? Давайте, велике ухо, накидуйте сюди. Ні, по дві киці. Соковиті гуляють. Наші киці. Давайте подивимось на екран, але відчуваємо серце. Неочікувано! Цей дощ надовго. Неочікувано! Артем, а скажіть, а які ще варіанти можуть бути? Ладно. А як ще римують українці? Не буду тягнути інтригу, відповім тою відповіддю, яка там точно є. Слово «молодиці» там десь зашифровано. Молодиці. Молодиці, так. Да. Соко-соковиті гуляють молодиці. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте подивимось на екран. Хорош! 19 балів. Боже, який а от що були далі, пацани, я не команда знаю. Команда гумористів виграє таким чином право першими зіграти в наступному раунді, а вас я проводжаю під пісню. Соко-соковиті гуляють на одинці. Гуляють на одинці. Хлопці розійшлись, хай Мірошниченко постоїть на одинці. Все нормально. Ти не на одинці, все нормально. Дякую. Біля тебе три киці. Олександр. Врятувало. Саня. Так, тихіше. Алло, до мене наконець-то ход дійшов. Майте уваження. Як ви думаєте, як закінчується славнозвісна пісня українських виконавців? Де співається, як соко-соковиті? Гуляють десь. Угу. Чи щось вони роблять там? Значить, соко-соковиті гуляють у столиці. Мій варіант. У столиці? Чи по столиці? По столиці. Да. По так. Столиці. Я приймаю вашу відповідь. О, 35 балів. Найпопулярніша відповідь, Олександре. Ви просто молодець. Дякую. Ми продовжуємо. У нас є ще популярні відповіді. Ігорко, скажи, от уже в столиці, вже молодиці були. Що ще може бути? Не було ще вовчиць. Гуляють там вовчиці. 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 Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. О май гад. Немає, немає. Клас. Пропали вовчиці. Не помітили? Щось вовчиці пропали. Фіма. А нагадайте мені оригінал.
Я просто, я фанат це вашого вокалу. Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться, на їх спілі полуниці, сокосоковиті гуляють. По крамниці. По крамниці. Я приймаю Лесь, цю ми вже тебе чекаємо. Дівчата люблять шопінг по крамниці. Що чекаємо? Без нічого, так? Це хороший варіант. Це хороший варіант. О май гаш! Фіма, вибач. Дякую, хлопці. Цьому це все. Була класна гра. На цьому все. Сенсів і ланусів, блін. Ми ще радимось у нас. Володя! Хлопці, хлопці. Спільний варіант. Одна відповідь. 5 секунд. Гумористична відповідь. По шикавиці. Гуляють по шикавиці? На шикавиці. 100%. Якщо ні, я просто беру і вибачаюсь. Сокосоковиті гуляють по щекавиці. По щекавиці. Я приймаю цю відповідь. По щекавиці. Я вибачаюся, як я обіцяв. Все. Дякую. Все, дякую. Дякую. Вибачення прийняте. Червоний хрестик на екрані говорить нам про те, що цей раунд виграє команда гумористів. Ху-ху! Не можна. Ви це виграли! Ні, стоп. Ми на новому каналі. Я давно не був на телебаченні, я не знаю, як тут зараз. Новий канал, нові танці. Давайте подивимось відео, як опитували людей. І які відповіді вони давали на справу. Зараз вони зараз ці давали. Наші вечорниці, де найкращі дівиці. Поди подивіться, які в них паляниці. Поди подивіться, на їх спільні полуниці. Сока-соколеті гуляють. Прекрасно. Вечорниці, молодиці, кочериці. Що там? Вечериці. Ну, у мене тільки вечериці. Круглоциці. По столиці. По столиці. З паляниці? По столиці. По столиці. Гуляй по столиці. Гуляємо дівиці. По столиці. Гуляють по... По місту. А чого ні? Молодиці. Видно ягодиці. Без спідниці. Без спідниці. Гуляй без спідниці. Давайте ще відкриємо дві відповіді, подивимось, які вони. Номер 4. Спідниці. І номер 2. Круглі ціці. Вечорниці. Давайте порахуємо, в кого скільки набралося балів. Після третього раунду в команди телеведучих 38 балів. Як і було. А хлопці з команди... Неймовірні! Чудові команди, неймовірні! Набрали вже 138 балів і впевнено лідери. Хлопаки, танці у вас супер! Слава Україні!